Дощі, грози та вітер. Перший тиждень літа супроводжуватиме волога погода. На Харківщині з понеділка до п'ятниці хмарно і з нетривалими проясненнями. Отже, на спекотні сонячні дні сподіватися не варто. Денна температура протягом робочого тижня коливатиметься від 14 до 19 градусів вище нуля. Вночі плюс 9, плюс 14. Початок червня буде насиченим за кількістю опадів – від помірних дощів до злив. У патрульній поліції області наголошують, під час таких погодних умов слід бути обережними і водіям, і пішоходам. Зокрема, керманичам автівок дотримуватися безпечного швидкісного режиму та дистанції, на поворотах не робити різких маневрів. Якщо під час поїздки натрапили на сильний дощ, який суттєво обмежує поле зору, краще перечекати негоду на узбіччі, увімкнувши світлову аварійну сигналізацію. Якщо це буде дощ, гроза, тому подібне, потрібно впевнитись перед виїздом в технічній справності свого транспортного засобу. Повинні працювати склоочисники, повинна бути встановлена нормальної якості гума, яка в разі наїзду на воду вона зможе відвернути і мінімізувати акваплановання. Пішоходам також рекомендуємо більш обачніше переходити проїжджу частину, оскільки через погоду видимість для водіїв значно зменшується. Загалом червень буде дещо прохолоднішим, ніж минулого року, зазначають в Укргідрометцентрі. У деяких регіонах України навіть ймовірні легкі заморозки. Про спеку мова поки не йде. І хоча погоду синоптики прогнозують переважно теплу, дощів у поєднанні з вітром вистачатиме. Отже, ховати далеко у шафу весняні куртки зарано. Дождлива погода буде змінятися без дождливої, но теплої. Не буде жари. На июнь нет таких предположений, что будет жара. То есть из Центральной Азии устойчивой довгострочної воздушної маси ми не чекаємо. Рясні опади метеорологи обіцяють також у липні, але погода стане значно теплішою. Спекотні дні всередині літа варто чекати на півдні та сході. Вдень понад 30-35 градусів зі знаком плюс. А от у серпні температура почне поступово знижуватися. Лариса Говина, Андрій Руденков, Владислав Самойлов, агентство телевидения новості.